до слова запрошую народного депутата України Віталія Купрія. Шановні журналісти, шановні присутні, я хотів повідомити вас про масштабну корупцію, яка зараз відбувається в земельній сфері. Вона стосується чиновників геокадастру і Міністерства аграрної політики. Не секрет, що майже рік тому став прем'єр-міністром представник Вінницької банди, як її називає Володимир Гройсман, і всякими своїми діями починає заводити на керівні посади в державні установи підприємства своїх підлеглих, які то повністю ігнорують закон, які плодять корупцію, які не мають жодної поваги до державної служби, і це підтверджується наступним. Нещодавно до мене звернулися десятки протиправно звільнених чиновників, які працюють в державному геокадастрі, з вказівкою на те, що з приходом на цю посаду голови геокадастру Максим Мартинюк, це права людина Гройсмана, вихідець з Вінниці, змусив їх написати заяви про звільнення за власним бажанням і не вказати там дату. В певний момент він перевіряв цих людей, чи будуть вони продовжувати корупційні оборудки, чи будуть вони носити йому мзду, чи будуть вони продовжувати ті всі погані речі, які відбувалися в минулому. Так ось, ті, хто не погоджувався, тих в певний момент виймали пачками ці заяви, ставили на них штамп про звільнення і звільняли людей. Люди йшли до судів, захищали своє право. Існують маса вже рішень судів, які вимагають поновити їх на роботи. Проте в порушення норм закону цей Максим Мартинюк не робить цього. Це змусило мене звернутися до Нацполіції з відкриттям кримінального провадження за нього, порушення грубого законодавства, невиконання рішення в суду. І це перший заступник міністра аграрної політики. Зі свого боку, ті, хто діляться, ті, хто продовжують корупцію, це керівник геокадастру Волині Василь Василенко, за який вже десятки рішень судів є, що він незаконно творить маніпуляції з землею, роздає землю невідомим людям з бурштином, можна так сказати, забирає її у атошників, десятки земель розбазарив. В цій ситуації Максим Мартинюк не вживає жодного заходу до притягнення цієї особи до відповідальності, проведення службових розслідувань. Це вказує на це, на те, що корупція санкціонована на самих високих кабінетів в Україні, і вона веде особисто до головного керманича в Кабміні Володимир Гройсман, очолює цю вінінську банду, і далі на адміністрацію президента, і це Петро Порошенко. Я хочу, щоб все суспільство знало про це і вимагало у них відповіді. Дякую.